До архікатедрального собору в Тернополі прибула чудотворна ікона із Марійського духовного центру, що у селі Зарваниці Тербулянського району. Ікона відома чималою кількістю дивних душевних і тілесних зцілень усіх, хто з вірою звертався за поміччю у різних потребах. Чудотворний образ зустрічали тернополяни, гості міста, а також наша знімальна група. Святиня прибула до архікатедри з нагоди храмового празнику, який відзначатимуть 22 грудня у свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Її прибуття приурочили до початку року Божого Милосердя. Помолившись біля Зарваницької ікони та виконавши всі необхідні умови, християни отримують повний відпуст своїх гріхів. Треба приступити до сповіді, висповідатися, прийняти святе причастя, помолитися в немиренні Святішого Отця Папи Римського, три рази Отче наш, три рази Богородице Діво, зробити добре діло милосердя, тобто помогти бідному, хворому, немічному, тобто є така умова, і прийти, власне, до собору. Якщо ще є ікона, то теж помолитися перед іконою. Оце таке. І тоді можна отримати цей надзвичайний відпуск, який папа проголошує. Отже, що цей відпуск означає? Це значить, що коли ми помремо, так, і станемо на Божий суд, то ті кари, які ми собі заслужили за наші гріхи, через цей відпуск будуть нам прощені, не гріхи. Бо щоб гріхи були прощені, треба посповідатися. І Бог прощає. Кожен, хто прийшов до храму у цей день, має свої прохання до Богородиці. Щоб мир був вже нарешті, може, матінка Божа принесе нам вже того миру, щоб вже був спокій в нашій країні, то будемо молитися. Щоб війна закінчилася, щоб вже ми спокійно не переживали за тих наших дітей, наших хлопців молодих. Для мене це насправді дуже велика подія, тому що я таке бачу вперше в своєму житті. Я приїхала, я сама до Тернопільська, я приїхала спеціально подивитись на це. Тому що це щось неймовірне. Ви знаєте, що чули про цю ікону? Ні, я просто шукала інформацію в інтернеті і тільки вчора почула, що її везуть сюди. Про що будете просити? Якісь маєте особисті номери, можливо, такі загальні для України? Насамперед, щоб закінчилась війна і, звичайно, здоров'я для всієї родини. Священики відправили біля ікони молебень, а пробуде чудотворний образ у соборі до четверга, 24 грудня. Далі ікону повезуть у зборів.